10 квітня розпочалися роботи з ремонту дорожнього покриття вулиць міста. З якої вулиці розпочали та які вулиці ремонтуватимуть далі, дізнавалися наші журналісти. Ремонт дорожнього покриття розпочався з вулиці Європейської. Ця вулиця є однією з найдовших у місті, і її протяжність – майже 4 кілометри. Підрядна організація, яка вже не один рік працює на дорогах міста, за гарантійними зобов'язаннями відремонтує 200 метрів квадратних дорожнього покриття. Після цього розпочнеться ремонт на інших вулицях міста. Черговість у нас така: це вулиця Європейська, перший етап, вулиця Європейська, вулиця Соборна, вулиця Визволення, вулиця Ярмаркова, Майдан Незалежності. Наступний етап йдуть в'їзні вулиці, це вулиця Єлени, Єлени там стан і в принципі нормальний, є ямковість, вона також буде усунута. Вулиця Цибаня, вулиця Київська, вулиця Гагаріна, і тоді за ними вже всі інші вулиці, такі як і Успенська, і Абаканська, і Пушкіна, інші вулиці нашого міста. Також нещодавно було проведено ремонт, а фактично повне відновлення дорожнього покриття по провулку Бурячному. Раніше на цій ділянці проїжджої частини було важко пройти, не говорячи вже про рух автомобілів. Це соціальне партнерство з підприємством «Альтком», які проводили асфальтування вулиці Приудайській, узвіз, колишня Піонерська. І також в рахунок цієї соціальної угоди ними проведений і ремонт провулку Бурячного, саме цієї зруйнованої частини. Крім цього, Пирятинською міською радою спільно з Полтавською обласною радою планується придбати грейдер для комунального підприємства «Каштан». Це дасть змогу вже в цьому році провести грейдерування з відсипкою частини ґрунтових доріг Пирятинської об'єднаної територіальної громади.